калина містить вітаміну С удвічі більше, а солі і заліза у 5 разів більше, ніж цитрусові. У складі калини присутні вітаміни А, Е. З калини готують варення, соуси, її додають у чай, з неї роблять настій, сушать тощо. Розберемося, як та при яких недугах вживати цю червону красуню. При атеросклерозі, коліті, гастриті, виразці, простудних захворюваннях, гіпертонії допомагає настій ягід калини. При кашлі, застудах, набряклості потрібно з'їдати плоди калини, які зварені в меді. Тож завжди майте на кухні баночку з ароматним калиновим варенням чи просто сушеними ягодами. При ангіні допоможе відвар, приготований з плодів чи квіток калини. Чаї з калини зміцнюють, заспокоюють і оздоровлюють ваш організм. Але крім корисних властивостей, калина також може завдати шкоди організму. Наприклад, через підвищений вміст вітаміну С при передозуванні калини може з'явитися висип на тілі. Деякі сорти калини, ягоди яких не червоного кольору, можуть бути отруйними. Такого виду калина чорного кольору зростає на Кавказі. При індивідуальній особливості організму гіркота калини може викликати гарячковий стан. Тож вживайте калину обережно. Такою є ця корисна і одночасно небезпечна ягода, тож враховуйте обов'язково особливості свого організму та будьте здоровими. А на сам кінець рецепт чаю з калини. В'ємність з однієї столової ложки ягід калини наливають 1 стакан кип'яченої води, дають 1-2 години настоятися і зціджують. Тому пийте чай з цієї ягоди в кінці трудового дня та насолоджуйтесь гармонією свого внутрішнього стану.